На вулиці Новгородській, 26Б, у Запоріжжі розташовані 9 кіосків, що належать 6 підприємцям. Євген Юров тут торгує з 2009 року, Роман Боцман – з 2012-го. Продають у роздріб продукти та промислові товари. Кажуть, термін угод на оренду землі, а також паспорти прив'язки для всіх тимчасових споруд закінчилися у 2018-2019 роках. Але всі податки сплачували. Документи для подовження угод підготували, однак їхню реєстрацію затягують у місті. Хотіли оформити нові паспорти прив'язки. Термін старих закінчився. Для цього зібрали всі необхідні документи, подали їх до міського департаменту архітектури, але нам їх не хочуть оформлювати. У нас є інформація про те, що хтось хоче отримати цю землю і поставити тут свої кіоски. Ми звернулися до приватної компанії «Фейвос Груп», передали туди всі необхідні документи, аби нам оформили їх належним чином, щоб з новими паспортами ми могли продовжувати торгівлю. Але весь час якісь проблеми нам заважають отримати ці паспорти. Моя історія взагалі тягнеться з 2018 року. Ми узгодили всі питання із водоканалом, із деревами, але ситуацію у міській раді навмисно затягують. Ми боїмося, що все це для того, аби сюди зайшли нові власники. Декілька років їх водили за нос з приводу того, для нереєстрації паспортів прив'язки. Однак, дійшовши до... все ж таки погоджено було всі технічні умови, тобто підготовлено і проєкт паспорту прив'язки, підготовлено градпроєктом у відповідності до чинного законодавства. Однак, все одно їм не реєструються ці паспорти прив'язки. В неформальній співбесіді їм повідомили, що на ці міста вже є люди, які претендують на торгівлю в цих кіосках. Підприємці кажуть, 30 грудня о 16-й годині працівники із Запоріжжя Обленерго вимкнули у кіосках електропостачання. Повністю відключили всі. Ці кіоски не працюють, нічого тут не працює, тому що світ відключили повністю. Електроенергію у кіосках увімкнули по обіді 31 грудня. Тоді ж п'ятеро підприємців прийшли до Запорізької міської ради, аби поспілкуватися з керівником департаменту архітектури та містобудування Леонідом Тендітником. Той сказав, вони втратили час і за відсутності паспортів прив'язки на сучасній мапі тимчасових споруд на вулиці Новгородській, 26Б, позначені 2 кіоски замість 9. Документи закінчились в январі. Дія документів закінчилася у січні, а до нас перші заяви на отримання листів відповідності почали приходити у вересні. Оформлюйте документи самі, без посередників, а з посередником – глухий кут. Перший заступник Запорізького міського голови Олександр Власюк, який також спілкувався того дня з підприємцями, порадив їм під час оформлення документів уникати послуг фірм-посередників та замінити старі кіоски на нові. Вважаю, що кіоски – це якраз та тимчасова історія, яка не дає розвитку взагалі вам же самим, тому що ви повинні бути, як от в нормальних цивілізованих країнах, займати перші етажі вулиць, де люди повинні ходити по тротуарах, заходити, пити каву, їсти випічку. У вас два власника, або два кіоски, пройшли процедуру не так, як ви. Тобто вони офіційно звернулись, вони отримали паспорти прив'язки. Вони зараз працюють. Посадовці міської ради домовилися зустрітися з підприємцями у департаменті архітектури та містобудування міськради 4 січня для з'ясування ситуації навколо кожної споруди. Сьогодні під час зустрічі Леонід Тендітник повідомив, 4 листи відповідності до архітектурних вимог вони зможуть отримати наступного понеділка, 10 січня. Після цього протягом 2 тижнів отримають на них паспорти прив'язки. Протягом 5 місяців старі кіоски власники мають замінити на нові. І у разі відповідності нормам подовжать дію паспортів на 5 років. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.